В інтернеті поширюється відео про те, як в Росії ці частково мобілізовані збираються на фронт, і жінка мобікам каже про те, що друзі, ви повинні себе самі рятувати. І якщо вас кульове, то беріть прокладки жіночі, тампони, пхайте в рани і рятуйте себе таким чином. Чи в нас по-іншому, і чи справді в Росії от все так з медзабезпеченням жахливо і насправді страшно? На жаль, да, коли ми увійшли в щойно звільнену, це Нова Гусарівка була, це так через річку від Балаклеї село, таке, там був кілька місяців плацдарм росіян на західному березі Сіверського Донця, то бачили їхні медзабезпечення, це, звичайно, музейні екземпляри, можна вчити в нормальних медичних школах, що використовували колись, коли не було інтернету. Тут, звичайно, небо і земля, при тому, що, ну, будемо відверті, держава провалила напередодні війни постачання сучасними айфаками, але в силу того, що це не зброя, вони порівняно, да, тобто $100-200 в такому масштабі, тобто це там навіть не машини. То на сьогодні, ну, всі, хто хотів забезпечені цими засобами індивідуального захисту, точніше індивідуальні аптечки бійця, і вона виглядає зовсім не по-радянськи. Тобто це хороші турнікети, і тут застерігаю всіх, що краще витратись на хороший турнікет, бодай він і коштує, ну, кет коштує $30. Є в Україні хороші турнікети в районі 10 там, доларів, євро. Але десь, ну, випробувати, подивитись, порадитись, бо куча лайна, яке з'явилось на ринку, там дешево китайського місцевого виробництва. Це ж просто турнікети-вбивці, тобто вони не тримають кров, вони розтягуються, коли вже затягнуті, вони ламаються, а на полі бою виправляти вже не виходить. Тому не заощаджуйте на засобах індивідуально. Часто це просто питання життя і смерті. Але повторюсь, тому що ми побачили от у відбитих пунктах там тимчасової дислокації росіян, українська тактична медицина і російська, небо і земля, дві різні епохи. Там, ну, прокладок не бачили, але вата якогось 90-го якогось року. А забінтуйте і закріпіть, чим же там було? Булавка. Я такого не можу уявити навіть в найбільш ретроградних там аптечках українських бійців. Ми обговорюємо, які айфаки краще, які там, скільки має бути оклюзії, тобто чи варто целок, чи ні, в якому вигляді. Ну, для сесіян це, знаєте, як, ну, для моєї мами там був колись комп'ютер на клавіш таким. Дивилась, бо вона старша жінка, царство і небесне. Да. Тобто це інша епоха, це інша, принципово інший підхід. Можливо, десь там ЧВК хвалять, ну, ми не зустрічались, можливо, десь і. Але знову ж таки повторюсь, якщо у нас це явище, війська насичується, активно насичується вчасними засобами порятунку у росіян, якщо існують, то як винятки. Ну, це, звичайно, для нас хороша новина, і це ще раз доводить, як цінують, так, в Росії російських солдат, яких, до речі, вже приблизно 60 тисяч буде загиблих на фронті буквально з дня на день.